Понеділок, 27 вересня, в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Блоки Ангели Меркель програв вибори в Німеччині. Вперше за 16 років перемогли соціал-демократи. Що це значить для України та хто буде наступним канцлером? Понад 2,5 мільйони українців змушені працювати на пенсії. Які зміни влада готує для пенсіонерів та коли виплат вистачить на життя? Цього тижня «Слуга народу» в повному складі вирушає до Трускавця. Про що депутати говоритимуть із президентом, кого хочуть відправити у відставку та які реформи планують голосувати. Про це і не тільки поговоримо в другій частині з головою фракції «Слуга народу» Давідом Арахамією. А прямо зараз я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Пане Олег Валерійович, добрий вечір, радий вас бачити. Да, вітаю. Дякую, що з нами сьогодні. Дякую, що звете. Прошу. І що є можливість, це правда, донести свою позицію. Є можливість і відповісти на питання, які хвилюють українців. Я, напевно, скажу, мільйони українців, нехай би як це пафосно не звучало, але ті питання, які озвучують наші глядачі, вони хвилюють дійсно не одну-дві людини. Це питання великої частини українців, певний пласт ми піднімаємо питань надважливих, соціально важливих. І дуже приємно, коли до ефіру телефонують або пишуть глядачі, які дякують, що ось там зв'язалися, пам'ятаєте, як минулого ефіру, що ось там ваш представник зв'язався, ну, принаймні, розпочалася якась процедура. І це говорить про те, що наші ефіри, вони корисні не тільки інформаційно, а іноді, бачите, і там допомагаємо людям. Олег Валерійович з командою радикальної партії, ну що ж, можливо, і сьогодні серед наших глядачів будуть ті, кому допоможуть. Це тричі приємно. Олег Валерійович, традиційне питання. Перше, про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас, приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Як час летить. Просто обалдеть. Чого? Ну, моєму сину вже скоро рік і 5 місяців. Наче вчора я ось цю суботу хрестив сина свого товариша, отакий, 2 кілограми. Береш на руки і боїшся, щоб не поламати якусь кісточку нечайно від великої любові. І згадую, що мій малий недавно був такий, а вже отакий, вже бігає 10-800. Я просто чуманію, як час біжить. Це я до того, що треба цінити кожен день. Тому що так біжим-біжим, а життя проходить. Так що треба жити кожен день. Мені здається, навіть навпаки. Ви кажете, ми біжимо, а життя проходить. Ми йдемо, а воно біжить так, що ти воно, тільки встигаєш... Воно летить. Да, встигаєш тільки згадати, чекайте, так... Це ж було нещодавно, а вже 3-4 роки минуло. Так, дорогі глядачі, щоб теж не заговорювати наш початок, будь ласка, пишіть, що хвилює вас, які питання хвилюють вас, що дійсно болить у вас, напишіть. І поставте запитання глядачам Олегу Валерійовичу від глядачів. Або, ще раз нагадаю, ви можете просто сказати, що хвилює вас. Перша тема, Олег Валерійович. Не про Україну, але завжди ми через призму дивимось, як це може вплинути на Україну. Тому що, цікаво, рекордно низький результат партії Меркель і найбільша кількість депутатів за всю історію. У Німеччині відбулися вибори до парламенту. Від їх результату залежить, хто змінить Ангелу Меркель на посаді канцлера. У підсумку її партія ХДС-ХСС програла з історично низьким результатом – трохи більше 24%. Перемогли ж уперше за 16 років соціал-демократи на чолі з Олафом Шольцем. Відрив від конкурента становить усього 1,5%. Також до Бундестагу пройшли партія Зелених, Вільні демократи, Альтернатива для Німеччини та Ліві. Загалом у Бундестагу буде 735 депутатів. Тепер на політсили чекають затяжні перемовини щодо коаліції та особи майбутнього канцлера. Найбільше шансів має саме лідер переможців Олаф Шольц. Давайте його і почуємо.
Люди, які проголосували, чітко дали зрозуміти, хто має сформувати наступний уряд. Вони підтримали три партії – соціал-демократів, зелених і вільних демократів. Громадяни визначили чіткий мандат. Ці три партії повинні увійти в наступний уряд. ХДС, ХСС не лише отримали менше голосів, вони отримали сигнал від суспільства. Вони не повинні бути в уряді. Вони повинні піти в опозицію. На результати виборів у Німеччині вже відреагувала Україна. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, ситуація поки сприятлива для українсько-німецьких відносин. Чому? Почув. Президент спілкувався з лідером християнських демократів Арміном Лашетом. Я спілкувався з лідером соціал-демократів Олафом Шольцем, коли був у Берліні. Ми працювали з кожною з тих політичних сил, які нині вестимуть коаліційні перемовини та доводили їм позицію України з ключових питань. Ім'я канцлера важливе, але Україну найбільше цікавить, якою буде коаліція. З тих комбінацій, які я нині бачу, коаліція буде сприятливою для розвитку українсько-німецьких відносин. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Коротке запитання для початку не настільки важливе, але правда для телеглядачів, можливо, цікаво. Більше 700 народних обранців в Бундестазі Німеччини. А у нас країна більша за розміром, і всього лише 450, зараз навіть менше. Чи не забагато? Німці теж вважають, що забагато, і намагаються провести реформу законодавства, щоб зменшити кількість депутатів. До речі, ви кажете, у нас країна більша за розміром? Так, більша за розміром, але Німеччина менша за розміром, але там 80 мільйонів людей. Майже вдвічі більше, ніж в Україні. Хоча самі німці вважають, що для них депутатів забагато. Я вже не кажу про економіки, про видатки на їхній Бундестаг і утримання депутатів. Це значно більше, ніж в Україні. Але німці вважають, що багато. І саме тому там намагаються провести реформу, щоб зменшити кількість депутатів. Так само, як і в Україні. Це складний процес. Ну, ви пам'ятаєте, з 2000 року намагаємось, коли ще референдум. Так і я це зроблю. От одна із програмних засад радикальної партії – це скорочення до 300 чоловік чисельності депутатів парламенту українського. І ми це зробимо. Тому що скільки депутатів у Німеччині, нас і мало обходить. А от 450 депутатів в Україні – це дуже багато. Їх треба скоротити. Да. Не про кількість тепер, про якість. Чому Меркель програє? Ну, і точніше, її партія, тому що Меркель сама закінчує свою політичну кар'єру, про це знають. Чи пов'язані рейтинги партії з тим, що Меркель залишає роботу в політиці на високому рівні? Чи просто непопулярні рішення були прийняті нею та її колегами, що дали такий результат? Я думаю, що багато причин, чого вони програли. Ми ж не живемо там у Німеччині, ми не можемо її глибоко аналізувати, але я впевнений, що одна із причин – це угода із Путіним. Меркель вирішила, що вона може домовитися із дияволом. Вони домовилися про Північний потік. Вони при цьому думали виключно про себе. Вони не думали ні про партнерів, ні про Україну, ні про безпеку Європи. І їм це бумерангом повернулося. Я вважаю, що Росія напряму втручалася у ці вибори. І результати партії влади у Німеччині якраз і залежав від втручання Росії. Тільки не те втручання, про яке нам розказують, там хакерські атаки на комп'ютерні мережі, ще що-небудь. Абсолютно пряме втручання, і Росія використала і Північний потік, і газ як зброю, як енергетичну зброю. Це те, про що ми з вами весь час говоримо, що коли нам Росія паре сюди в Україну, безплатний газ, безплатна електрика. Он, подивіться, Німеччина вже отримала від Росії безплатний газ. Закінчилося поразкою партії Меркель. Чому? Тому що Росія використала газ як шантаж. Вони припинили постачання газу, прикрутили кранік, і ціни в Німеччині перед виборами пішли вгору. Уявляєте реакцію німців, да, які на 300 євро отримують більший рахунок за газ? Звичайно, природня реакція – обрати тих, хто обіцяє зменшення цін. Тобто ситуація в Німеччині, результати виборів в Німеччині показали, що Росія використовує енергоресурси як зброю, як спосіб впливу, як зброю, якою впливає на результати виборів, на формування влади. Захотіли – прикрутили газ чи електрику, захотіли – відкрили.
від цього ціна скочила. І хай не розказують про те. Вони розкажуть, що, мовляв, вони не причетні до тих маніпуляцій із збільшенням цін на газ. Абсолютно пряма відповідальність за це росіяни «Газпрому», тому що «Північного потоку» ще немає. Але є транзитні потужності України. Ми можемо 55 мільярдів кубів експортувати, транзитувати газа до Європи. Росія зменшила транзит через Україну. І зрозуміло, що по Північному потоку нема. От вам і все, чому зросла ціна. Шантаж, російський шантаж. І вони робили це спеціально. Друг Меркель, Путін, зробив це спеціально і вставив ножа в спину Меркель. Вони думали, що вони домовились по Північному потоку і будуть заробляти. А воно бумерангом вернулося. Історія із програшем партії Меркель на виборах – це висновок, у тому числі, для української влади, яка хоче відновити імпорт російської електрики. І вони розказують, так, у тому числі і Арахамія, який буде після мене. Так. На одному з ефірів, здається, у вашому чи у Наталі Влащенко, він розказував, що вони беруть російську електрику, бо вона дешевша, і це індикатор ціни для всіх учасників енергоринку. Хай подивиться на дешевий російський газ у Німеччині, чим це закінчилось. Дешева російська електрика для України, так само, як і російський газ для України і для Німеччини, це удавка. Це удавка як на шию Меркель, так і на шию нинішньої влади. Тому що спочатку росіяни дадуть їм дешеву електрику і газ, потім знищать все внутрішнє виробництво в Україні, а потім перед виборами в 10-20 разів піднімуть. Коли не буде вибору, або купуй у 100 разів дорожче, або залишай світло без дома, без світла українських громадян. Тому я застерігаю українську владу, нехай вони подивляться, чим закінчується змова із Путіним для Меркель, яка була головна людина в Європі. Вона змовилась із Путіним по Північному потоку, це закінчилося її поразкою. Якщо українська влада буде намагатися домовляти з Путіним за газ, за електрику, за що завгодно, це закінчиться одним – поразкою і для цієї української влади, і, на жаль, поразкою для України. Тому, як чорт від ладана, надо бігти від їхніх дешевих газів, електрики, всього остального. Тому що це як безплатний сир у мишоловці, який коштуватиме не тільки енергонезалежності, а взагалі майбутнього нашої країни. Олег Валерійович, а ось ця угода «Газпрома», де щорічно буде відвантажувати Угорщині 4,5 мільярди кубометрів, 3,5 через Сербію і мільярд через Австрію. А чого ви чекали від Угорщини? Чогось іншого? Ви згадайте всю поведінку Угорщини останні роки. Роздача паспортів громадянам України, диктат, якою мовою навчатись громадянам України. Тепер ось угода, де вони фактично за спиною, вставивши нам ножа в спину, підписали угоду. Да, десь логіка в їхніх заявах є, коли вони кажуть, це їхня внутрішня справа, з ким хочуть, домовляються, з ким хочуть, підписують. Безумовно, висновки нам треба робити. По-перше, що це не дружні дії, і ці дії повинні мати наслідки. Причому на багато років уперед ці дії матимуть наслідки. Я вам скажу, що зараз в Угорщині сидить дуже недалекоглядне керівництво. Вони, здається, вони з великими понтами, Орбан цей, там, Сіярто, які ведуть себе як бандити з 90-х. І вони вважають, що вони нам, Україні, можуть диктувати умови і ставити якісь умови. Вони ведуть себе дуже недостойно. І вони ведуть себе дуже недалекоглядно. Вони користуються тимчасовою слабкістю нашої країни, слабкістю нашої економіки, слабкістю нашої дипломатичної політики і вважають, що користуючись моментом, вони нам можуть нав'язати свою волю. По-перше, це не відбудеться, ми їм цього не дамо. По-друге, ми не завжди будемо слабкі. Україна обов'язково встане з колін, Україна обов'язково буде сильна, але ми назавжди пам'ятатимемо, хто був з нами тоді, коли ми були слабкі, і коли нам було важко, і хто нам ставляв ножа в спину. Тому ми нічого не маємо проти угорського сусіднього народу, і з сусідами треба завжди жити добре. Але угорські політики, які паразитують на націоналістичних своїх прагненнях і на протистоянні з Україною, вони ведуть Угорщину по дорозі поразки. Тому що сила Угорщини – це не воювати з Україною, а дружити з Україною. Олег, два коротких питання. Ви сказали, дружити з сусідами. З ким з сусідів Україна зараз дружить? На превеликий жаль, зараз мало сусідів, з ким ми дружимо. І це я і сказав, що це провали дипломатії України. Треба бути великим дураком,
абсолютно безмозлим дураком, щоб проводити таку політику, щоб з усіма сусідами сваритися. Зверніть увагу на сьогоднішні заяви президента Лукашенка, да, білоруського, угу, де він розказує, що вони проти нас відкриють фронт. Ви ж розумієте, що в Лукашенка на язиці, то у Путіна на умі. Це ж не даром Лукашенко впродовж останніх місяців разів 5 зустрічався з Путіним. Це одне із ключових питань, яке вони обговорюють на цих зустрічах. Я думаю, що там кілька питань. Перше – це економічна кабала Білорусі. Друге – це протидія спільно з білоруською владою цією нинішньою проти України. Ми отримуємо 1000 кілометрів кордону. І тому українська влада повинна робити все, щоб висновки робити і максимально приділяти цьому увагу. А для кого меседж ось Лукашенка, те, що ви цитуєте ось цю заяву сьогоднішню, де він говорить про, що Сполучені Штати створюють з України військову базу, НАТО там з... А де все це? Де ці бази? Де... На жаль, цього в Україні немає. На превеликий жаль. Україна, якби була членом НАТО, ми б не втратили ні Крим, ні Донбас. Тому фракція Радикальної партії голосувала за членство України в НАТО, зміни до Конституції. І наша політична сила, ми зробимо все для того, щоб Україна стала членом НАТО. Коли Путін нам розказує, що членство України в НАТО – це червоні лінії для Російської Федерації, відповідно до статуту ООН, до міжнародного права, кожна нація має право на самовизначення. Як їй жити, як їй розвиватись, куди рухатися, членом яких об'єднань бути і так далі. І не Путін. Але так само і без жодних правил у кожного тирана є свої забаганки, якими він керується. Да, тому, як ми побачили світове, ну, світове право, яким він нехтує. Да, тому для початку я хочу закінчити, що в кожної нації є право на самовизначення. Це базовий принцип. Ми, українці, без Путіна розберемося, куди нам рухатися і як розвиватись. Це перше. Друге. Для того, щоб тирани не диктували нам свою волю, нам треба бути сильними. Своя армія. От я днями буду на Сумщині. Там є військовий казенний завод, де люди місяцями не отримують зарплати. Міністерство оборони визнало, що заборгованість перед військовими 1,5 мільярда гривень. Скажіть, будь ласка, як можна перемогти ворога, коли військовим не платять зарплати? Коли на військовому заводі не платять людям зарплати? Коли не виконується оборонне замовлення? Тому ключ до успіху – це сильна економіка і своя сильна армія. Щоб дати відсіч і тим, хто претендує на наші території, і тим, хто зазіхає на наш суверенітет. Я, звісно, пам'ятаю історію радянсько-фінських війн і маленька Фінляндія, яка давала відсіч величезному Радянському Союзу. Але зараз в протистоянні з величезною ядерною державою, хіба ми можемо розраховувати, що українська потуга може бути більшою, ніж запаси озброєння в Путіна? Ну, ми ж адекватно маємо сприймати ситуацію. Саме тому, що я адекватно сприймаю ситуацію, я хочу, щоб ви зрозуміли. Наша задача не бути більшими, ніж російська армія. Це неможливо. Наша задача мати настільки потужну армію, щоб Росія ніколи не пішла на агресію проти України, знаючи, що в результаті відкритої військової агресії вони заплатять надзвичайну ціну. Оце наша задача. Коли немає протидії, то навіть невелика армія може взяти. Згадайте, як пали на початку, перед в Другу світову війну, Франція, Бельгія, Голландія, і Польща, величезні, а Чехословакія, яка мала другу чи третю армію тодішню в Європі. Вони стали просто жертвами змов, коли союзники не виконували свої зобов'язання, а на свої власні сили не розраховували. Подивіться Афганістан. Коли американці пішли, чим закінчилось, вони навчали, мільярди туди потратили. Де та афганська армія? Чому вона не захищала проти талібів? Всі ці історії нам треба вивчати в військових університетах. Для чого? Для одного. Щоб розуміти одну прописну істину. Ніхто нас не захищатиме, якщо ми самі себе не захистимо. І нам не треба бути потужнішими і більшими. В Росії мільйонна армія. Ми не можемо утримувати мільйонну армію. Але в нас повинна бути достатня армія для того, щоб дати відсіч ворогу. Причому у кооперації, у співпраці, у союзництві із нашими партнерами. Тому максимальна співпраця по всіх напрямках із Сполученими Штатами, із країнами-членами НАТО, із нашими основними
союзниками – Польща, Прибалтика, скандинавські країни, Великобританія. Це ті країни, які реально з нами співпрацюють і на дипломатичному фронті, і на військовому фронті. Олег Валерійович, бліц запитань від глядачів, тому що їх, правда, багато. Хто кращий для України – Меркель чи новий канцлер? Сергій Київ, 55 років. Я не знаю, по-перше, хто буде новий канцлер, тому гадати немає ніякого смислу. Чи будуть якісь зміни у переговорному процесі, я б сказав би, перефразуючи Сергія, чи будуть якісь зміни в переговорному процесі по Донбасу, нормандський формат, мінський формат, я не очікую цих змін з однієї причини. Тому що я не думаю, що німецька політика аж так зміниться, щоб вони відмовились від дружби з руськими і від заробляння разом з ними грошей, так само, як і французи. Тому ці зміни і звільнення території залежить виключно від нас, з одної сторони, а з другої сторони – від Путіна. Ключ до миру у Кремлі, у Путіна. Коли він віддасть наказ про виведення російських військ, от тоді в Україні буде мир. Марія, 64 роки, Харківщина. Скільки ми будемо платити за газ взимку? Я боюся, що це будуть космічні ціни. Коли нам вішають лапшу на вуха і розказують, у вас буде ціна по 7 гривень. Слухайте, так ви тоді розкажіть, чи ви обдурюєте людей про ринкові ціни? Тому що якщо в Європі 900 доларів за 1000 кубів газу, як в Україні може бути 7 гривень за куб? Значить, в Україні не ринкові ціни. А якщо вони не ринкові, хто їх дотує? За чий рахунок? Де ви берете гроші, щоб покрити різницю? Більше того, сьогодні підприємство, от я питав у керівників підприємств, по чому ви купуєте газ? Вони купують по 30 тисяч гривень за 1000 кубів. Ви уявляєте ці космічні цифри? На кого вони перекладуть ці витрати? На всіх нас, на наших глядачів. Тому що підприємець, який купує втричі дорожчий газ, ніж купував ще 2 місяці тому. Звісно, він не може в збиток собі працювати. Це зростання собі вартості продукції. І хліб, і перевозка, і ліки, і все-все-все. І комуналка. Тому що підприємства житло-комунального господарства, вони ж газ получають по комерційних цінах. І вони не будуть за свій рахунок це платити. Вони залізуть до нас в кишеню. Тому коли влада бреше, що нема зростання цін, он ми бачимо рішення облгазів, де вони встановлюють тарифи по 30 гривень за куб газу у багатьох областях. По 19 гривень, по 30 гривень. І боюся, що це тільки початок. Чому? Тому що абсолютно нічого не було зроблено для того, щоб Україна була енергонезалежною. Щоб ми свій газ купували, своє вугілля, своє електрику. І сьогодні в результаті цієї політики ми платимо мільярди доларів за імпортний газ, за імпортне вугілля. На щастя, поки що не купуємо російську електрику. Буде у вас цей... Але практика вже була, ми пам'ятаємо. Да, на жаль, була, і ця практика закінчилась тим, що Україна мільярди заплатила за російську-білоруську електрику. Тому в мене до вас велике прохання, коли отут у вас у студії після мене буде Арахамія, ви візьміть його на абордаж і вичавіть із нього обіцянку всім українцям, що вони будуть зимою користуватися українською електрикою, українським вугіллям, і українським шахтарям, енергетикам, і українцям будуть платити зарплату, а не наші гроші росіянам, білорусам чи ще кому-небудь. А своїх виганяємо як бомжі по закордонах. Добре, домовились, піднімемо цю тему надважливу. Я абсолютно тут з вами погоджуюсь. Чому у нас в 4 рази дорожче олія, ніж у Польщі? Чому у нас зарплати менші в 5, ніж у Польщі? Володимир Волинь, 65 років. Володимире, тому що в Україні є такий олігарх Вірєвський, який монополіст на олії. І він у змові з владою. Зверніть увагу, оцей закон так званий олігархічний. Хто проголосував? Коаліція «Слуги народу» Коломойський-Вірєвський. Є у вас хоч одна секунда сумніву, коли олігархи Коломойський-Вірєвський голосують за так званий антиолігархічний закон? Важко повірити, що Коломойський-Вірєвський будуть голосувати саме проти себе. Тому Вірєвський у змові з владою, його група в парламенті голосує так, як треба владі, а влада закриває очі на те, що Вірєвський грабить людей, встановлюючи космічні ціни на олії. Для чого тоді потрібен цей антиолігархічний так званий закон? Для того, щоб узурпувати владу. Це абсолютно, оцей так званий антиолігархічний закон, це абсолютно неконституційна, жахлива концентрація влади в одних руках. В руках президента і РНБО. Це неконституційно, це незаконно. І нинішня влада намагається зробити те, що робив Путін в Росії. Вони під приводом розмов про деолігархізацію хочуть закрити ваш канал і всі інші канали, або контролювати їх і розказувати вам, кого вам звати і про що говорити.
А якщо ви не будете робити по тих темниках, які колись Медведчук розсилав, а тепер хоче нинішня влада розсилати, вам закриють рота і залишать без роботи. Вони хочуть убити свободу слова, вони хочуть монополізувати вплив на засоби масової інформації, вони хочуть контролювати кожну копійку в країні, і їм бажано, щоб і хочуть зробити все, щоб ця копійка кожна, і бюджетна, і небюджетна, йшла через їхні кишені. Це жахлива спроба узурпації влади в неконституційний спосіб. Анна Одеса, якщо мені 52 роки, скільки разів я маю провакцинуватися до кінця життя, якщо щеплення діє один рік? Скільки, щоб ви жили 100 років? Ми надіємося, що все-таки придумають. Коли вони ж розказують, я дивився прогнози Організації охорони здоров'я світової, що до кінця наступного року пандемія має закінчитися. Дасть Бог, що нам не треба буде далі вакцинуватися. Але зараз надзвичайно важливо просто зберегти себе, своє здоров'я, життя і своїх рідних і близьких. Давайте нагадаємо, що від грипу люди вакцинуються кожного року, пані Анна. Ну просто щоб провести певні паралелі. І я цікавився, ось коли буде планове вакцинування від грипу, в цьому році я буду робити собі щеплення. Ну, я хочу відчувати себе більш захищеним. Я минулого року зробив щеплення. Не люблю хворіти. І слава Богу, не хворів. І в цьому році теж обов'язково зроблю. Коли розказують, навіть серед тих, хто біля мене, є люди такі забобонні. Антипрививочники. Так, да, секта антипрививочників, я їх називаю, які розказують. Мають право, кожен має право на... Дивіться, кожен має право, звичайно, тільки ніхто не має права заражати іншого. От я хочу, щоб це було повага до життя кожного і до здоров'я кожного. Тому що йому здається, що вакцина – це якесь зомбування, і він стане імпотентом після вакцини, да? Як розказують казки всякі. А потім виходить, що він ходить і всіх інших заражає. То він не має права заражати. Так от я навожу приклад Ізраїля. Євреї ж не найдурніші люди, да? Навпаки, всі вважають, що євреї найрозумніші. Так от у них 100% вакциновано. Вони точно, якби вся нація стала імпотентами, то вони б не вакцинувалися. У них зараз йде розмова про третю вакцину бустерну. І сьогодні з'явилася інформація, що Байден зробив третє щеплення. Президент Сполучених Штатів отримав третє щеплення від коронавірусу. Вакцинація американського глави держави проходила в прямому ефірі. Я впевнений, що треба довіряти нашим медикам, треба виконувати їхні рекомендації. Треба зробити все для того, щоб зупинити цю пандемію. Тому що коли вона накриває хвилями, це впливає і на економіку, і на робочі місця, і на доходи українців. Ми ж не можемо жити вічно в стані пандемії. Ну, тому що половину вакцинували, половину не вакцинували, і воно далі розноситься, розноситься і розноситься. А у нас уходить частина бюджету на війну. Як ми розуміємо, ми вимушені витрачати для захисту держави. Інша частина на інший фронт медичний, де ми вимушені захищати себе від ковіду. Нас... І виходить, що у нас просто такі потоки, які вижимають казну, бюджет. І ще один третій поток ви забули – це велике крадівництво. Це коли крадуть величезні гроші на будівництві доріг. Ще один поток, де вижимають із бюджету до кишень. У тому числі із коронавірусного фонду звідти вижили. Ми маємо зробити все для того, щоб зупинити цю пандемію. І тут треба довіряти медикам, тому що іншого варіанту немає. В тему запитання від Тамари зі Львова, 71 рік, пані Тамарі. За вашими прогнозами, коли у світі забудуть про епідемію коронавірусу? Пані Тамаро, як я вже сказав, я чув прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я до кінця наступного року. Вони вважають, що пандемія зійде, якщо буде якомога більший процент вакцинованих людей. Це єдина можливість зупинити цю пандемію. Григорій, Луганська область, 53 роки. Чи можливо ухвалити закон, який би змушував забудовників віддавати 10% квартир для переселенців? Я думаю, що цей закон неможливо ухвалити. Забудовник будує за свої гроші. Як він, ну, безплатно віддасть?
Григорій свою ж хату нікому безплатно не віддасть. Я думаю, що туди Григорій... Є ризик, що у Григорія може не бути зараз хати, він з Луганської області. Правильно. Так оце задача влади – передбачити в бюджеті кошти на викуп квартир, на іпотечне кредитування, на програми спільно будувати із забудовниками, коли держава через державну іпотечну установу, через інші інструменти, вони входять у це будівництво на фундаменті, купують по нижчій ціні. А держава може сама будувати економ-житло? Безумовно, не просто може, зобов'язано. Просто щоб зробити. Чому бачимо... я кажу економ? Не тому, що там погане треба побудувати, а тому, що треба збудувати багато. І тоді можна вирішувати це питання там невеликими кількістю метрів квадратних, але зробити їх багато, щоб велика кількість переселенців змогла приїхати. Держава не просто може це робити, вона зобов'язана це робити. Зважаючи 2 мільйони людей переселенців з Донбасу, із Луганська, із Донецька, із Криму, де їм жити? А багато людей, ветерани війни, чорнобильці, навіть афганці, яким 30-40 років тому обіцяли і нічого не зробили. Тому держава зобов'язана інвестувати кошти у будівництво житла, щоб забезпечувати житлом багатодітні сім'ї, дітей-сиріт теж по закону положено безплатні квартири дітям-сиротам, але, на жаль, ніхто не дає. Лідія Чернігів, 69 років. Чим Разумков не догодив Офісу Президента, от назвіть конкретно по пунктам? По пунктам, я б не сказав би по пунктам, я думаю, що головний пункт, вони використовують як привід, що Разумков відправив так званий антиолігархічний закон до Венеційської комісії для того, щоб взяти його посади. Я думаю, що для того, щоб організовувати потім махінації із виборами для узурпації влади. Оце я твердо в цьому переконаний, що нинішня влада спить і думає тільки про одне. Як утримати владу? Як її узурпувати, як накинути вуздечку на незалежні ЗМІ, на чесних журналістів, на громадянське суспільство, як заборонити опозиційним політичним партіям діяти вільно під будь-яким приводом. У них завдання одне – це узурпація влади. Наша задача як демократичних опозиційних сил – це зробити все, щоб не допустити узурпації влади, не допустити жодних махінацій з виборами і з перенесенням виборів, ні парламентських, ні президентських, що ці вибори відбулись в конституційні терміни, не дати їм можливості проведення ніяких махінацій для того, щоб продовжити своє незаконне перебування у владі. Яка причина збройних нападів в учбових закладах у світі, де шукати винних? Денис, Київ, 29 років. Думаю, причина очевидна – це шизофренія. Це хворі на голову люди. Нормальна людина не буде у школі чи у інституті розстрілювати молодих хлопців-дівчат. Це тільки хворі на голову, довбануті на голову, можуть робити такі жахливі злочини. Це, на жаль, в світі багато таких зараз. Херсон, Катерина, 61 рік. На якій підставі змушують вчителів та вихователів вакцинуватися? Катерина? Катерина, Херсон. Пані Катерина, тому що дбають, про, по-перше, про самих цих вчителів і вихователів, а в першу чергу про дітей, щоб школи працювали. Тому що подивіться, скільки зараз на карантині. Прийшов один хтось хворий, увесь клас на карантині. А потім діти, он 40% ЗНО в цьому році не здали. І втратили можливість на вищу освіту поступити. Добрий вечір, Олег Валерійович. Чекаємо вас в Гребінці Полтавської області. Віталій Колесніченко теж вас чекає. Денис, 20 років, Київ. Денис, приїду. Я вже вам обіцяв. Бачите. Так, в які міста Сумської області приїде Олег Валерійович? Скоро приїду. Графік поки що не розголошуємо з питань безпеки. Бо теж, щоб там не стрельнули де-небудь. Угу. Так, чи не викрали. Ви пам'ятаєте, як на кордоні? На Сумщині викрадали прикордонників наших, російське ФСБ. Зараз треба бути дуже уважним і обережним. На жаль, спецслужби займаються політикою, а не своєю справою. І російські диверсійні групи, і ще Бог знає хто, і бандити, внаслідок некомпетентності влади діють у себе тут, в Україні, як у себе вдома. Тому треба бути уважним. Підряд два запитання на одну ту саму тему. Добрий вечір. Чому змушують вчителів вакцинуватися, якщо в Україні не обов'язкова вакцинація? Чому депутатів не змушують? Юрій, 36 років, і від влади наступне теж примусова вакцинація не передбачена Конституцією України.
Так, я з вами згоден, Юрій, що депутати і влада мають показати приклад. Коли вони приклади і відповідальність. Коли вони закликають всіх інших вакцинуватися, для початку б самі взяли і публічно всі як один вакцинувалися. І не були розносчиками зарази. Ужгород Василь, 42 роки. Олег Валерійович, як побороти системну корупцію в Україні? Системну корупцію в Україні починати треба з виборчого процесу. Коли на виборах по 300 гривень роздають, потім про яку корупцію, боротьбу може йти мова. 300 гривень роздав, купив голос, потім прийшов парламент, що робить, бабки відбиває. Системну корупцію, антимонопольне законодавство, чесні суди, сильне громадянське суспільство і незалежні ЗМІ. От вам відповідь, як подолати корупцію. Що таке корупція? От розказує влада. Люди ненавидять олігархів, тому ми там за антиолігархічний закон. Вони приводять ісе стрілки, люди ненавидять владу в першу чергу. Що таке олігархи? Откуда взялись олігархи? Це бандюки, це нечесні, корумповані так звані бізнесмени. Заходять, відкривають ногою двері до президента, до прем'єр-міністра, до депутатів. Носять їм мішки грошей, як це роблять і нинішнім депутатам. І зрощення кримінала, корупції влади. Оце є олігархи. То влада – це і є головна причина олігархії. Тому, коли вони борються з олігархами, хай себе почнуть. Хай перестануть брати гроші в конвертах. Нехай не фальсифікують вибори. Нехай не дерибанять державні підприємства, не роздають їх по квотах своїм політичним союзникам. І тоді не буде ні корупції, ні олігархів в Україні. Коли влада буде в першу чергу чесна. А коли влада бреше і корумпована, то як вони можуть подолати корупцію олігархів? Як вони їх самі плодять? І корупцію олігархів? Крокуємо далі. Наступна тема. Глядачам пропоную поставити свої запитання або поділитися своїми думками. З цієї або з будь-якої іншої теми пишіть, будь ласка. Або телефонуйте, кол-центр працює. Якщо ви не вмієте або вам незручно писати Viber, Telegram, для вас це якісь дивні слова, які вам нічого не говорять, будь ласка. Є номер телефону, кол-центр, дівчата приймають. Ми вас не почуємо в студії, але дівчата приймають ваші дзвінки. Вони їх набирають на комп'ютері, я отримую їх тут в студії на планшеті. Наступна тема – стимулювати господарство молодих фермерів. З такою метою Верховна Рада ухвалила законопроект 4046. У документі йдеться про грошову допомогу фермерському господарству, голова якого має вік до 35 років, а також фінансування новостворених господарств впродовж перших 3 років існування. Також Кабмін щороку в проєкті держбюджету має передбачати кошти на підтримку фермерів, а місцеві органи, своєю чергою, в проєктах місцевих бюджетів. Документ також унормовує склад земельних ділянок фермерських господарств та визначає коло отримувачів державної підтримки через Український державний фонд підтримки фермерських господарств. У владі впевнені, такий закон дасть можливість сільській молоді реалізувати свої підприємницькі ініціативи. Цим самим зупинити міграцію молоді з сільських територій. 50% валової сільськогосподарської продукції в Україні дають фермерські та особисті селянські господарства. Разом вони обробляють близько 9 мільйонів сільськогосподарських угідь. Ці цифри – доказ тому, який внесок у розвиток та підтримку сільського господарства та економіки України в цілому приносять фермери. І той нюанс, що в Законі України про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді не була визначена пріоритетність підтримки фермерів, я і вся аграрна спільнота вважає необачною помилкою. Втім, нам її вдалося оперативно виправити. Роман Лещенко, міністр аграрної політики та продовольства України. Олег Валерійович, як підтримати дійсно аграріїв, фермерів? Маленьких, середніх, які складають ось це дійсно людей, які працюють руками. І головою, безумовно, теж. Ну, там без розуму теж важко, що як досягти успіху. Тим не менше, як допомогти їм? Не величезним холдингам, не величезним агробаронам, а ось тим людям, які працюють з землею. Сьогодні влада якраз і допомагає не фермерам, а агроолігархам, такі як Вірєвський. Не фермерам вже знизили податки ПДВ, а Вірєвському минулого грудня знизили ПДВ на те, що вивозить зерно з України.
Коли переробляєш в Україні, 20% платиш. Коли такі глитаї, як Вірєвський, за кордон неперероблене зерно вивозять, 14% ПДВ платиш. Хто ж буде переробляти? Якщо переробляти, вищий податок, ніж вивезти задарма з України. І вони після цього розказують про підтримку фермерів. Оце і міністр агрополітики Лещенко, це взагалі пустобріг. Це пусте місце, балабол. Загадайте, в жовтні минулого року він виступав, розказував. Вони встановили 5 мільйонів гектарів землі і розікрали. До них розікрали. От жовтень новий уже, 21-го року. Де прізвища тих, хто розікрав? Вони всі обіцяли, ходили там по шустерах, форуми проводили, в тому числі на моїй Чернівщині, я пам'ятаю, вічні, якраз перед виборами місцевими. Обіцяли назвати прізвища, хто розікрав 5 мільйонів гектарів землі. Рівно рік пройшов з їхніх форумів. Де ті прізвища? Хто знає, хто розікрав ту землю? Скільки із 5 мільйонів розікраних, як вони кажуть, гектарів, скільки вернули у державну власність? Хоча б 100 гектарів вернули? Тому вони балаболи пусті, які не відповідають за свої слова. Реальна підтримка фермерам одна – дати людям землю. А вони сьогодні прийняли закон про продаж землі. І цей закон забирає у фермерів можливість отримати землю. Тому що зараз гектар землі там $2000. Мінімальне фермерське господарство – це 100 гектарів. Де фермеру взяти $200 000? У банку йому кредит не дадуть, власних коштів у нього немає. За які гроші він купить цю землю? Де він буде працювати? Тільки батраком у таких олігархів, як Вірєвський і всі інші, які служать нинішній владі. А щодо підтримки, он і в бюджеті цього року прописана підтримка фермерам. 4 мільярди гривень, здається. Вони багато допомогли херсонським фермерам, які хавуни викидають, бо вони нічого не коштують. Може, вони допомогли чернігівським фермерам чи чернігівським селянам, де люди за 3 копійки картоплю продають і молоко. Ніхто нічого не поміг. І всі ці шарашкіні контори рога і копита, так звані Український фонд підтримки фермерів, все це корупційні контори, які тільки ждуть, щоб їм взятку принесли. І тільки потім можна претендувати на якусь програму. Тому, щоб не було корупції у державній підтримці сільгоспвиробників, треба відновити спецрежим оподаткування ПДВ, щоб в автоматичному режимі кошти зараховувались на рахунок підприємства, і щоб сільгоспвиробник не залежав абсолютно ні від одного чиновника, ні в Києві, ні в області, ні в районі, автоматом получав гроші і використовував їх на розвиток. Попробуйте сьогодні отримати державну підтримку. Десятки паперів заповнюй, місяцями жди, компенсацію то на телят, то на сільськогосподарську техніку. Нічого немає, без взяток, нічого немає. Коли вони розказують молодим фермерам до 35 років, вони дадуть підтримку. А 40 років – це що, не молодий фермер? Йому не треба підтримка? Я був на Хмельниччині в Полонному кілька місяців тому. Там сім'я, чоловік, жінка, двоє їхніх дітей. 8 років займається фермерством, кілька десятків корів. Їм не треба підтримка? Коли вони за 3 копійки молоко продають і нема за що трактора купити. Тому наша команда радикальної партії підхід сповідує один. Це розвиток села, відновлення тваринництва, агропереробки в селі. І українська земля повинна належати українцям, українським селянам, а не продавати її наліво-направо за 3 копійки. Вибачте, декілька запитань від телеглядачів. На вашу думку, кому було вигідно нападати на помічника президента Сергія Шефіра? Від глядача без підпису. Кому вигідно, я надіюсь, що розберуться правоохоронні органи. Кому вигідно і хто зробив цей жахливий злочин. Я взагалі знаю Сергія Шефіра. Він дуже непоганий чоловік. І я вам скажу, талановитий. Він реально креативний, талановитий. І тому те, що відбулося, я йому щиро співчуваю. І йому, і водію, який постраждав. І водію бажаю одужання, а Сергію, щоб відходив. Хай віскі п'є чи що-небудь, щоб легше було відійти. Не дай Бог нікому. Уявляєте, от розказують інсценування. Ну, ви можете уявити, самі на себе ви організовуєте інсценування і сидите в машині. Пуля дура. Це інсценування може закінчитися смертю. Тому я абсолютно виключаю варіант інсценування. Цього не може бути. Я ні на секунду не можу уявити, щоб Шефір на це погодився. Розказую, що ми чуємо заяви цих правоохоронців, що, мовляв, злочин зробили непрофесіонали. Завтра буде тиждень, як вчинили цей злочин.
Якби його вчинили непрофесіонали, непрофесіоналів уже б давно затримали. Що це за непрофесіонали, що за тиждень їх не затримали, жодних слідів вони не залишили? Вибрали місце, де немає там вся траса в камерах, вони вибрали місце, де немає відеокамер, відійшли, не залишивши жодного сліду. Скажіть мені, хто тоді професіонали, якщо це не професіонали, вчиняли цей злочин? Тому версій може бути багато. І якісь особисті розборки, що малоймовірно, якісь бізнес-розборки. Я не виключаю варіант і замовлення влади, коли спеціально вчиняється злочин для того, щоб потім призначити винуватих і під цим приводом організовувати репресії, починати. Немає нічого нового. Згадайте вбивство Кірова в 34-му році, коли Сталін організував вбивство Кірова і використав це як привід для початку великих репресій. Тому, коли через тиждень після вчинення такого зухвалого злочину ми досі не маємо відповіді, хто це зробив і з якою метою, висновків два. Або не здатні розкрити, або не хочуть розкрити. Ми всі чекаємо не маніпуляцій навколо цього реального злочину. Бо коли розказують, що це плата за реформи, я б сказав би, за що це плата. Це плата за некомпетентність і непрофесіоналізм влади. Тому що ніколи такого не було, щоб стріляли у помічників президента. Це ця некомпетентна влада вернула країну в лихі 90-ті, коли стріляють без розбору наліво-направо. Тому ми всі чекаємо розкриття цього злочину. І ми вимагаємо від влади припинити втягувати країну в сповзання в 90-ті роки бандитські. Дякую, Олег Валерійович. Ще одна важлива тема, яку ми зачепили вже, але хочу зараз трішки детально розібратися з вами і ще за допомогою включення зараз у нас буде народного депутата. Запаси вугілля на складах ТЕС у вересні зросли на 6%. Такі дані оприлюдила державна компанія «Укренерго». Зокрема, критично низькі запаси вугілля на державних ТЕС. Днями Міністерство енергетики звинуватило в зриві поставок вугілля на ТЕС державну компанію «Укрзалізниця» через відмову надати шахтам порожні вагони. Чим загрожує така ситуація, ми запитаємо у народного депутата фракції «Батьківщина» Олексія Кучеренка. Олексій Юрійович, добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Олексій Юрійович, а чому так сталося, що на державних ТЕС дефіцит вугілля перед опалювальним сезоном? Хороше питання. Ви знаєте, до речі, я от прослухав ваш там діалог з паном Ляшком, я просто дивлюся. Це дуже пов'язані речі, ви знаєте. Бо я вже відчуваю якось, знаєте, в повітрі, що буде в нас дуже нелегка ситуація з енергетикою, причому як з газом, так і з вугіллям, з електроенергією. І її треба буде на когось, ну, стрілки ж переключати. От як ви думаєте, на кого? На оцих поганих олігархів, які, розумієте, які газову там звинуватять, там газорозподільчі компанії звинуватять в газовій кризі, в енергетичних так само знайдуть винного. Але ж насправді ви задаєте абсолютно слушне питання. Якось так сталося, що приватні компанії збільшують видобуток газу, а державний «Нафтогаз» зменшує радикально його видобуток. Да? І якщо і створить ту газову кризу, то це дійсно абсолютно не професійне управління НАК «Нафтогазом». І величезні помилки, які там наробили за останні 6-7 років, в тому числі і з «Північним потоком», і з ГТС, і з сховищами, і з обманом, і все. І тому дійсно трошки зараз підросло запаси на складах, але це абсолютно не кардинальна зміна ситуації. Їх все рівно, вони не встигнуть вже накопичити, розумієте? Якщо там мінус 3 мільйони тонн по балансу не вистачає, що б вони не робили? Цього вугілля фізично немає. Навіть при тому, що дійсно там приватна компанія ДТЕК зараз тягне ті човни, в тому числі і з Сполучених Штатів Америки, з Північно-Африканської Республіки. Але так виявилося, що вимушено тягнемо звідти, а наші шахтарі своєчасно не були профінансовані, в першу чергу державні шахти, і відповідно не загружають
Це вугілля. От, до речі, вам яскравий приклад. До останнього періоду Добропілля вугілля, воно, ну, в оренді було у приватної компанії. Непогана шахта розвивалася. Потім прийняло рішення, вони забрали, повернули в державне управління це Добропілля вугілля. Як ви думаєте, там покращилася ситуація? Чи ви? Ну, питання риторичне. Ви ж розумієте, одразу все стало значно гірше, по суті зупинилися. І відповідно перекрилися постачання на компанію «Центр Енерго» державну. От я тут поруч. Мені там так само, як пану Олегу, до Трипільської станції тут 5 кілометрів. Розумієте? Я там на вихідні проїжджав. Там пусті склади, там немає вугілля. Розумієте? Хоча зазвичай там мали бути гори цього вугілля для Трипільської станції. От вам є яскрава відповідь, хто що провокує. І я, як нам переконаний в тому, що це абсолютно неправильна була тарифна політика, спровокована, на жаль, неефективним, непрофесійним, безвідповідальним регулюванням з боку Нацкомісії. Бо вона має на сьогодні 90% ринкової влади, розумієте, так званої на ринку електроенергії. І саме її недолуге регулювання і спричинило те, що, по суті, стали збитковими теплові енергетичні компанії. І їм, ну, невигідно їм, розумієте, за таких цін тягнути це вугілля і заганяти компанії в борги. Ніхто ж не буде в борги і в збитки працювати собі. Олексійович, і ще одне запитання з іншої теми. Минулого четверга в парламенті відбулося голосування за так званий законопроект про олігархів, як в народі його назвали. Ви за закон не голосували. Як ставитесь до того, що відбулося в парламенті, в цілому ваше ставлення до законопроекту? Ну, це не просто піар такий, ну, спланований, хоча він не дуже ж продуманий, бо розумієте, якби хотіли боротися з олігархами, то абсолютно не такий, бо був би закон набагато фаховіший, бо подивіться, сьогодні навіть експертне середовище уважно прочитало, що там наголосували, і каже, а де тут і що боротьба, а от що тут? Тут бажання в суб'єктивний спосіб через Раду національної безпеки, яка не має на це повноважень, до речі, конституційних закони, але через неї визнавати, ти олігарх, ти ще не олігарх, але якщо віддаш канал, то не віддаш канал, то може станеш олігархом, а віддаш канал, то не станеш олігархом. Ну, я так спрощено, ну я ж розумію, що це відбувається. А те, що навіть не змогли нормально за процедурою прийняти цей закон. Ну, це ж анекдот, розумієте? Прийняти дві правки, які протирічать одна іншій. От вам професіоналізм всієї цієї команди, розумієте? Тому, як на мене, це, ну, вибачте, яка країна такий теракт? От, продовжуючи ту думку, яку, ну, на жаль, я так вам можу сказати, ось яка країна, така і боротьба з олігархами. І це, оцей закон, шуміха навколо нього, це частина сукупного сценарію. Бо на когось треба буде списувати свої власні прорахунки і свій непрофесіоналізм. В зовнішньому плані це зрозуміло, в усьому винні, ну, москалі там зрозуміло. Щоб там не відбулося, в усьому винні москалі. От, до речі, сьогодні Угорщина уклала напряму з РАО «Газпромом» купівлю газу, розумієте? Угу. Наш МІД робить заяву і каже, що ж ви таке наробили? Тут же МІД Угорщини каже, хлопці, а чого це ви лізете, вибачте, до нас у наші внутрішні справи? Нам так вигідніше, ви розумієте? Ну, на жаль, це окрема біда, розумієте, що ми втрачаємо цей транзит як на півдні, так і на півночі. Тому тут прості абсолютно речі, я хотів би просто, щоб українці навчилися розбиратися. Там все Дякую, Олексійович. Дякую вам. Олексій Кучеренко був з нами на зв'язку, народний депутат фракції «Батьківщина». Олег Ляшко, лідер радикальної партії в нашій студії. Олег Валерійович, дуже багато запитань від глядачів, тому я теж в бліц-режимі. Одразу декілька глядачів ставлять запитання про довибори на округах. Закінчується реєстрація наприкінці місяця. Чи буде радикальна партія брати участь в цих виборах? Ні, ми свідомо прийняли рішення не висувати кандидатів з однієї причини. Сьогодні в Україні немає виборів. Це суцільні фальсифікації. Для чого нам своєю участю освячувати фальсифікації влади? Згадайте вибори мої на Чернігівщині рік тому, коли якийсь невідомий бандит прийшов, скупив і вкрали депутатський мандат. Подивіться вибори на Прикарпатті,
де призначили замість того, хто виграв вибори, призначили зовсім іншого, намалювали результат Центральна виборча комісія, при тому, що є рішення Верховного суду, яким визнаються фальсифікації на виборах. Я вважаю, що на Черкащині буде те саме, і на Херсонщині, і на Черкащині влада запустила механізм фальсифікацій, підкупів і використання адмінресурсу. Саме тому ми не збираємося брати у цій постанові, виставі влади участь для того, щоб легітимізувати своєю участю їхні фальсифікації. Саме тому Радикальна партія голосувала за новий виборчий закон, який скасовує мажоритарну систему виборів. Найбільш корумповану систему, коли купують голоси і купують мандати. І тому ми, наша команда, готується до виборів загальнонаціональних. І ми зробимо все, щоб ці вибори відбулися у конституційні терміни. І щоб, якщо влада спробує їх фальсифікувати чи зловживати, використовуючи адмінресурс, получать жорсткий відпор. Тетяна, Черкащина, 70 років. Київська прописка. Зараз проживаю в сільській місцевості. Стаж 50 років. Не можу оформити субсидію. Відмовляють. Що робити? Якщо людина прописана, а проживає в іншій місцевості, я думаю, що треба йти до місцевої громади, там сільські голови, чи як вони зараз називаються. І будь-яка людина має право, у них є фонди на підтримку тих людей, які потребують допомоги, незалежно від того, де прописка. Угу. Так. Я часто згадую Олега Ляшка, бо якби не земля і корова, я із своїми чотирма синами ходила б голобоса і голодна. Дрогобич, Львівська область, без імені. Повідомлення. Дякую, дякую. І наша партія зробить все, щоб вернути корову в село. Там, де є корова, там є життя. Там, де нема корови, нема ні села, ні людей. Олег Валерійович, дуже багато запитань. У мене запитання, коли дітей-сиріт почнуть забезпечувати квартирами. Мені 77 років. Виховала двох дітей-сиріт. Я не зможу їх забезпечити квартирою. Була біжуча стрічка по телевізору, що дітям-сиротам, яким виповнилося 23 роки, будуть без черги одержувати квартири. Мої діти стоять на черзі 13 років. Виховувала з 2004-го. Скажіть, будь ласка, правда це чи ні? З повагою до вас. Да, коли я був обраний до парламенту, я як вихованець з дитячого будинку, інтернатів, один із перших законів, який ми проголосували разом із моїм колегою Юрієм Мірошниченком, він теж вихованець Новгородсіверського інтернату, це про те, щоб була більша державна підтримка дітям-сиротам, у тому числі надання житла. Але цей закон не виконується, тому що в бюджеті не передбачають кошти на придбання житла. Наша команда Радикальної партії вимагає від нинішньої влади, від нинішнього уряду, якраз вони розглядають бюджет, передбачити в бюджеті кошти на придбання житла дітям-сиротам, для того, щоб закон про забезпечення житлом цих категорій людей, громадян, виконувався безумовно. Ще одна важлива тема, встигнемо в цій інформаційній годині, кожен четвертий пенсіонер продовжує працювати на пенсії. Такі дані навели в Пенсійному фонді. Станом на 1 вересня там на обліку перебували близько 11 мільйонів пенсіонерів, із них приблизно 2 мільйони 650 тисяч досі працюють. При цьому статистика не враховує мешканців тимчасово окупованих територій, а також тих, хто змушений працювати нелегально після виходу на заслужений відпочинок. Саме робота в тіні та світовий демографічний тренд є причинами мізерних пенсій в Україні, таку думку озвучив міністр фінансів Сергій Марченко. Каже, на підняття пенсій просто не вистачає сплачених податків. І в майбутньому ситуація лише погіршиться. Почуємо цитату. Зараз в Україні налічується 29 мільйонів осіб у віці від 15 до 7 років, з яких тільки 14 мільйонів отримують хоч якісь доходи. Якщо прибрати звідси близько 3 мільйонів заробітчан і ще 2 мільйонів безробітних, то залишається ще 10 мільйонів економічно активних українців, які залишилися поза обліком, тобто не проходять по базах обліку податкових органів і, відповідно, офіційно не платять податки. Сергій Марченко, міністр фінансів України. Тим часом в монобільшості перераховують здобутки серед соціальних ініціатив. Мовляв, за короткий термін вже підняли виплати пенсіонерам. Давайте почуємо голову комітету Галину Третьякову.
Я пишаюся внесеним законопроектом про накопичувальну пенсію. Пишаюся, як ми змінюємо трудове законодавство. Пишаюся тим, що як ми внесли законопроект щодо працевлаштування людей з інвалідністю 5344-3. Цим пишаюсь, урядовим не дуже. Тому багато чим пишаюсь. Ми підняли пенсії для 80+. В жовтні буде підняття 75+. А в наступному році в бюджет заклали підняття 70+. Тому ми підтягуємо тих, хто найстарший і той, хто найменш отримує пенсійного забезпечення відповідно до формули, яку там Рева запровадила. Олег Валерійович, у нас лише хвилина до завершення. По суті, люди, пенсіонери, які вимушені працювати надалі, як допомогти їм? Вони пишаються тільки одним, коли називають дітей з бідних сімей неповноцінними. Оце їхня заслуга. Отак вони ставляться до всіх українців. А пенсіонери? Вони вважають, що пенсіонери і всі інші діти з бідних сімей – це неповноцінні. І їхня політика – це роблять з українців неповноцінних, заганяють у повну депресію. Замість того, щоб створювати робочі місця, замість того, щоб реально, кажуть, не платять податки. Що люди не платять податки? Кому вони повинні платити? Корупціонерам, які розкрадають їхні гроші? Хай перекриють дірки корупційні, хай знизити податки для того, щоб було вигідно. Хто заплатить 47% податків на фонд оплати праці? Навпаки, треба знижувати податки і жорстко закривати всі ці корупційні схеми. Вони нічого за 2,5 роки перебування при владі не зробили. Навпаки, увесь світ знає, що беруть зарплати в конвертах депутати від влади і зневажають українців такою поведінкою. Тому єдина реальна можливість підняти пенсіонерам пенсії – це відновлення економіки, відновлення виробництва. А вони що роблять? Вони торгують землею, вони підтримують агроолігархів, які торгують сировиною, вони називають дітей з бідних сімей неповноцінними, вони хочуть зараз скасувати наш закон про вивезення з України необробленого лісу. Усе це сировинна колонія. Сировинна колонія ніколи не буде багатою. Тут ніколи не подолають корупцію, коли будуть бідні люди із брехливою владою. Тому для того, щоб пенсіонерів були пенсії, треба, щоб у молоді була зарплата. Тому що пенсія на голову не падає. У людей повинна бути робота, зарплата, і потім буде пенсія. Нинішня влада робить все навпаки. Виганяє з українців з країни, позбавляє їх можливості жити дома, працювати дома, бачити свої сім'ї і прирікають на бідність своєю провальною, некомпетентною політикою. Наша команда пропонує альтернативу цьому безглуздому економічному курсу, який проводить нинішня влада на сировинну колонізацію нашої країни. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко в цій інформаційній годині. Дякую, Олег Валерійович.